Цей рік був особливим для нас, адже ми навчилися сповільнювати темп та піклуватися один про одного. Навчив нас любові, розумінню та справжній взаємодопомозі. А ще ми зрозуміли, якою сильною є наша Шуварс Фемілі. Ми усі об'єдналися, щоб допомогти лікарям та місту долати пандемію. Ми дякуємо українським фермерам, виробникам та усім нашим партнерам. Ці святкові дні нехай в кожному домі пахне ялинкою, мандаринкою та улюбленими стравами. Від щирого серця вітаємо вас з Новим роком та Різдвом. І нехай все добро, яке творить кожен з нас, залишається з нами в новому році.